Все, добрий день. Значить, сьогодні продовжуємо розділ третій, основні алгебраїчні структури. Минулий раз ми розглянули множину цілих чисел Z з операціями додавання множення, модульну арифметику, значить там відношення подібності у нас було, да? Конгруенція за модулем. Це все було для прикладів, а тепер переходимо до пункту 3.3 групи. Пункт 3.3. Групи. І так. Означно, нехай N не порожня множина, а N деяке натуральне число. Нехай N не порожня множина, а N деяке натуральне число. Нехай N не порожня множина, а N деяке натуральне число. Говорять, що на множині M визначена алгебраїчна NA на алгебраїчна операція зірочка. Говорять, що на множині M визначена NA на алгебраїчна операція зірочка. Якщо визначена NA на алгебраїчна операція зірочка, якщо задано деяке відображення, це зірочка, множини M і так далі на M, оце все у вас N раз, множину M. Якщо задано відображення зірочка, M на... Говорить, що на множині M задана N-арна алгебраїчна операція зірочка. N-арна алгебраїчна операція зірочка. Якщо задано відображення, це зірочка. M декарту умножити або прямо і так далі на M, N разів, і воно відображає себе. Значить, на елементах це виглядає яким чином? Зірочка від А1 і так далі, АН від Н-ки переходить в елемент якийсь С. І цей елемент С належить також до множини М. Тобто це у вас зірочка, це що таке? Ну, по суті, це N, значна функція, да? Функція від N аргументів. Отак. Зірочка – це функція від n аргументів, кожен з яких належить до множини n. І в результаті дії цієї функції, результатом функції, є також елемент з множини n. Значить, термін nr на чому полягає? Що у вас зірочка – функція від n аргументів. Так? Оце nr. Що значить алгебраїчна? Алгебраїчна – це означає, що кожен з елементів у вас належить до множини m, навіть і результат цієї операції. Результат цієї функції. Всі зрозуміли? А, слідує c? Переходить. Оце елемент відображається сюди. Це, так? Ну так. Тобто оце зірочка діє таким чином, що кожній n-ці ставиться відповідність елемент C. Кожна n-ка елементів переходить деякий елемент C. Причому такий елемент єдиний, деякий єдиний елемент. Значить, якщо n дорівнює одиниці, то операція називається унарною. Якщо n дорівнює одиниці, то операція називається унарною. Якщо n дорівнює одиниці, то операція унарна. Якщо n дорівнює двійці, то операція яка? Бінарна. Бінарна. Правильно. Якщо n дорівнює трійці, то операція яка? Тернарна. Якщо n дорівнює трійці, то операція тернарна.
Значить, не порожня множина n, на якій визначено d кілька алгебраїчних операцій, ми позначаємо таким чином. Тобто у вас множина n, на ній визначаються операції зірочка там і так далі, кружечок. Оце означає, що на множині m у нас задані такі операції. Значить, як приклад, минулий раз у нас була множина z цілих чисел, на ній задавалися операції, які додавання і множення. Здавалось, додавання і множення. Ну, інколи ще вводять до розгляду так звані нульарні операції. Нульарна операція – це просто виділення елемента в множині m. Нулярна. Ну, ми це зараз не обговорювали, у нас лише натуральні числа. Що, не зрозуміло? Ну, просто виділяється якийсь елемент, фіксується. От, наприклад, якщо я візьму множину натуральних чисел, я можу на ній задати нулярну операцію. Там, наприклад, перше парне число. Оце нулярна операція, тому що в результаті цієї операції ви фіксуєте елемент 2. От перше парне число, так? Да? Або там, наприклад, нулярна операція, перше непарне просте число. 3, так? Да? Або там перше парне непросте число. 4. Ну, тобто це нулярна операція, це фіксування якогось елемента. Ну, ми це не розглядаємо, але принципово це так. Наші дивіться, зазвичай важливу роль у нас ну, в тому житті, як ми з вами ну, в цьому курсі, відіграють бінарні операції. Ну, в якості прикладів зараз наведемо. Ну, по-перше, наші дивіться, що у нас є. Приклад, наш, наприклад, множина цілих чисел відносно операції додавання множення. Да, оце ми розглядали минулий раз. І додавання і множення будуть бінарними і алгебраїчними операціями. Бінарні чому? Тому що додавання у нас для двох аргументів, да? Множення для двох аргументів. А чому алгебраїчні? Тому що ви берете два цілих числа і в результаті отримуєте знову ж таки ціле число. Так? Що ще? Наприклад, різниця. От якщо ви візьмете, наприклад, множина z цілих чисел з операцією мінус. Це буде бінарна операція, вона буде якою? Алгебраїчно, тому що різницею двох цілих чисел є ціле число. Да? Якщо ви візьмете, наприклад, множину натуральних чисел і операцію додавання, то це буде яка операція? Бінарна, алгебраїчна. Да? А якщо візьмемо, наприклад, множину натуральних чисел і операцію мінус, бінарна, але не алгебраїчна. Зрозуміло, да? Чому? Тому що в результаті ви можете отримати елемент, який до множини натуральних чисел не належить. Зрозуміло? Тепер, приклади унарних операцій, які? Ну, наприклад, на множині натуральних чисел унарна операція – це піднесення до квадрату. Тобто кожному натуральному числу ставиться відповідність квадрату. Оце унарна операція. Так, значить, унарна операція зрозуміла, так? Да? Наприклад, зрозуміло, що це буде алгебраїчна операція. Наприклад, на множині z взяття протилежного елемента, це також буде унарна операція, так? Да? Взяття протилежного. Тепер далі. Дивіться, які ми ще можемо навести приклади. Бінарна операція. От у вас є скалярний добуток. Скалярний добуток – це яка операція буде? Бінарна. Вона буде алгебраїчною? Ні, не буде. Чому? Тому що в результаті ви отримуєте скаляр. Ви берете два вектори, а в результаті скалярного добутку ви отримуєте скаляр. Значить, вона не алгебраїчна. Векторний добуток векторів – це бінарна
і алгебраїчна операція. Мішаний добуток векторів – це яка операція буде? Тернарна і неалгебраїчна. А от подвійний векторний добуток? Тернарна і алгебраїчна. Тому що ви берете три вектори і в результаті отримуєте вектор. Усі розібралися? З цим все зрозуміло. Добре.